Але все було за законом. «Бабусю, а почитай нам казочку про хоробре оленятко», – просили онуки. «Ми не плакатимемо сьогодні. Чесно, чесно!» Двоє онучат дивилися на Олену великими, сповненими надії очима. Оте їхня бабуся завжди веселила жінку. Олені лише 40. Донька, як і вона, рано вийшла заміж. І ось у ще молодому віці жінка має 2 онуків. «Ти, Дмитрику, он уже сльози втираєш? Здалось вам те оленятко? Знову, коли мисливці забиратимуть його маму, ви плакатимете. Може, я сьогодні розповім казку про левеня та черепаху?» Але малі були невблаганними. І Оленка знову читала казку про хоробре оленя, яке втратило матір і саменьке виживало в лісі. «І хто такі казки дітям пише?» – мовила Олена, втираючи сльозу. «Нащо їм знати про те, який світ несправедливий? Вони ж діти!» Її донька знову сиділа вся в сльозах у кухні. «Мамо!» – говорила схлипуючи. «Незабаром старшого до школи збирати. А де взяти стільки грошей? Я сьогодні за останній хліб купила». «Так, вони жили бідно. Олена підробляла, де могла і як могла. Однак усі кошти доводилось витрачати на постійну реабілітацію для молодшого онука. Її донька не могла працювати. Через розлади дитина потребувала щоденної, щохвилинної присутності матері, постійні масажі та вправи, басейн і спеціальне взуття. Усього й не перелічиш, а коштів обмаль. Жінки навчились виживати і бачити у своєму житті лишень добре, та інколи на котрусь із них накочує могутньою хвилею відчай. Тоді вони плачуть удвох, обійнявшись у кухні, а вже на ранок із новими силами борються за життя. Ось і сьогодні так. О 7-й ранку Олена прокинулася від різкого окрику. Блідий, мов стіна, 7-річний старший онук стояв поруч і говорив щось геть незрозуміле. «Мама не ворушиться! Я її буджу, а вона якась не така!» У засвіти Оленчину доньку проводжали багато людей. Приїхав навіть колишній чоловік. Не дивлячись на Оленине обличчя, поцілував дітей і поклав одну єдину гвоздичку колишній дружині. «Донечко!» – голосила Олена. «Ти ж подивися, скільки людей зійшлося, дітки плачуть. На кого ж ти нас залишила? Ось, поглянь, тицяла навіщось повні жмені зім'ятих купюр. Поглянь, як багато люди знесли тих папірців. Вистачить і на реабілітацію, і на те, щоб зібрати онука до школи. Вставай, доню!» Усе як у тумані. Отямилась десь аж надвечір. За плече торкав колишній зять. «Речі! Зберіть мені речі!» «Які?» – крізь туман мовила Олена. «Тут твого нічогісінько немає. Речі хлопчиків. Я їх забираю додому». «Забираєш?» Олена встала з ліжка і пішла на зятя з таким обличчям, що той злякано почав відступати. «А ти їм хто? То де був усі ці роки? Втік? Та ти хоч пам'ятаєш, як дітей твоїх звуть? Знаєш, як доглядати молодшого? Геть!» – ревіла на весь будинок, аж люди позбігалися. «Геть звідси! Моя донька через тебе, через те, що ти тоді втік на той світ, так рано пішла, молода, а сказали, серце не камінь, не витримало». Олену тримало 4 родичів, зять утік. Уже наступного дня за порадою подруги жінка звернулася у службу опіки, щоб оформити всі потрібні документи і стати законним опікуном донченим дітям. Але тут на Олену чекало розчарування. «Діти мають батька», – сказала співчутливо жінка.
Він і є їхнім єдиним опікуном. Якщо батько відмовиться, то приходьте. А можливо, і не згадає про них. У малесенькій кімнатці схлипувало двоє хлопчаків. Ніч – єдиний час, коли діти могли дати волю почуттям. Удень за ними уважно стежила баба Таня. «Не підходь до тієї шафи! Не чіпай! Не ставай туди! Не говори так! Не стій тут!» Це все, що малі чули щодня. Якісь чужі тітки і дядьки забрали їх з їхнього дому і привезли чомусь сюди. Хлопчики плакали і благали залишити їх із бабусею Оленкою, проте дорослі не чули їх. Тато того ж вечора кудись зник і приїздив лише зрідка, а баба Таня дітей не любила. Вони це відчували. «Пусте, братику», – казав старший, голублячи меншого. «Ми з тобою двоє хоробрих оленят, які заблукали в лісі. Ось побачиш, ми виживемо і повернемось у наш будинок. Ми зможемо. Ця історія не вигадка. Хлопчики тепер уже дорослі парубки, які повернулись до рідної бабусі Оленки. Але хто поверне цим дітям загублене дитинство? А все було за законом.